Члени міжнародної коаліції підуть із Сирії слідом за США. Про це повідомило видання «Вашингтон Пост» із посиланням на американських чиновників. Велика Британія, Франція та Німеччина відхилили прохання Дональда Трампа сформувати наглядові групи біля кордону з Туреччиною. Американці сподіваються, що вони будуть патрулювати безпечну зону і відмежовувати Туреччину від сирійських курдів. За інформацією видання, у відповідь країни одностайно заявили, якщо США йдуть, то і їм нічого лишатися.